Житомирські носки – це обязательний елемент українського народного костюма. Мало хто знає, що свої лучші бої Кличке, Усік, Ломаченко провели іменно в житомирських носках. Іменно в цьому секрет їхнього чемпіонства. Порошенко виграв вибори, чого думаєте? Бо він носить ісключительно житомирські носки. Та що там скривати, навіть Джамала на Євровіденні співала в житомирських носках. Результат всім ізвісний. У всіх супергероїв є свій талісман. У українського богатиря – це житомирські носки. Вони захищають від зглаза, очищають карму і бережуть ноги в теплі. Чоловіки во время секса не знімають носки, бо вони житомирські. А це удовольствие в квадраті на минуточку. 1-1-1, звони. Звоню. Извините, я не могу звонить по номеру 1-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 
Братуха, скажи нам умные слова. Опять ты? Ага. Опять с камерой. Никто не знает, что на самом деле творится в душе у человека, который всегда смеется. Хватит, отстань. Я уже почти ушел, и тут она выходит на танцпол.
своими глазами уже всю грудь истоптал. Я дико извиняюсь, но твоя грудь как величественный Арарат. А какой армянин не мечтает побывать там? Ты меня когда-нибудь доведешь? Я тебе твой кавказский хребет сломаю нафиг. Thank you.